три чверті росіян, що голосували на референдумі, підтримали зміну Конституції, а заразом і обнулення президентських термінів Володимира Путіна. І тепер нічого не завадить йому балотуватися на майбутніх виборах ще раз. Голосували росіяни впродовж тижня. На дільниці прийшли близько 60% тих, що мають право голосу, повідомили в Центрвиборчкомі. Там нині дорахували бюлетені. Та чи все було чесно, з'ясовувала Роксолана Лісовська. За зміни до Конституції проголосували майже 78% виборців. У Саранську місцеве телебачення зафіксувало, як в урну закинули пачку бюлетенів. Такий же вкид виборці помітили і виклали в мережу в Санкт-Петербурзі. Про можливі фальсифікації нам розповів один з жителів Росії. Попросив не вказувати місто, де він живе, оскільки боїться переслідування. На вибори дійсно зганяло дуже багато бюджетників. Їм казали, йдіть голосуйте, а то ми звільнимо. Явка набувала дуже сильно. На Ямалі на деяких дільницях явка перевищила 100%. Голосування проводили і в тимчасово окупованому Криму. МЗС України висловило протест з приводу незаконного візиту до півострова депутатів Європарламенту з Франції, а також окремих представників Німеччини, Угорщини та Болгарії. Згодом в Європарламенті повідомили, Європейський Союз не був запрошений для спостереження за волевиявленням, тож жодних офіційних спостерігачів в Криму не було. Представник ЄС з питань зовнішньої політики і політики безпеки Петер Стано повідомив Суспільному, що ЄС не визнає голосування в Криму. Ми не визнаємо проведення Росією голосування на території півострова, який є частиною України. Щодо спостерігачів. Ми знаємо, що є депутати Європарламенту та інші громадяни, які виступають так званими спостерігачами за голосуванням. Але вони не є офіційними представниками ЄС. ЄС не визнає так званих спостерігачів. Голосування щодо поправок до Конституції у Росії почалося 25 червня. Референдум тривав тиждень – до 1 липня. В оновленій Конституції пропонують обнулити президентський термін Володимира Путіна. Це дасть йому змогу залишитися на посаді до 36-го року. Ще одна поправка забороняє реєструвати будь-які законопроєкти, що можуть дозволити повернути окупований Крим під контроль України. Роксолана Лісовська, новини на Суспільному.